Австралія, Велика Британія та США уклали угоду про партнерство у сфері безпеки та оборони. Її головна мета – захищати та відстоювати спільні інтереси в Індо-Тихоокеанському регіоні. Документ підписали президент США Джо Байден, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон та прем'єр-міністр Австралії Скотт Моррісон. Сполучені Штати, Австралія та Об'єднане Королівство давно були вірними та відданими партнерами, і сьогодні ми стаємо ще ближчими. Тепер ми робимо історичний крок для посилення співпраці між нашими народами, оскільки визнаємо необхідність миру та стабільності Індо-Тихоокеанського регіону у довгій перспективі. Більше немає тієї відносної сприятливої обстановки у плані безпеки, якою Австралія користувалася протягом багатьох десятиліть у нашому регіоні. Ми безумовно вступили в нову еру з новими викликами для Австралії і для наших партнерів, друзів і країн усього нашого регіону. Лідери домовилися спростити обмін інформацією та технологіями в області штучного інтелекту, кібербезпеки та підводних пристроїв. Так, в рамках договору Австралія повинна отримати технологію будівництва атомних підводних човнів і отримати не менше 8 готових. Крім того, 3 країни мають намір удосконалити можливості ракетних ударів з великих відстаней. Інші важливі теми – ядерна безпека та протистояння зростаючому впливу Китаю. Ми відкриваємо новий розділ нашої дружби, і першим завданням цього партнерства буде допомогти Австралії набути флот атомних субмарин, зауваживши, що вони працюватимуть на ядерних реакторах, але не нестимуть ядерної зброї. Наша робота цілком відповідатиме нашим зобов'язанням щодо нерозповсюдження такої зброї. Впродовж наступних 18 місяців триватимуть консультації між країнами для узгодження кожного пункту програми співпраці.